Мої вітання. У студії працює Олександр Балох. Чим запам'яталося 25 серпня закарпатцям? Дивіться далі. Обмежувальні стовпчики – перешкода для в'їзду. Прийняті рішення – районна сесія. Об'єднані громади – питання децентралізації. Офіційний візит – чеська делегація. Закарпатські вітаміни – яблучний бізнес. Дитяча залізниця – відкриття і оновлення. Легендарний арбітр – закарпатський футбол. Напередодні Дня Незалежності не вщухали бої на сході України. За даними прес-центру АТО, за минулу добу проросійські бойовики 54 рази відкривали вогонь із мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. Унаслідок обстрілів загинула жінка, 8 воїнів отримали поранення. Люди у містах та селах на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках кажуть, військових бачать щодня. Із нагоди Дня державного прапора у всіх містах та військових частинах України підняли державний стяг. Утім, президент Петро Порошенко заявив, що вважає надзвичайно складним завданням підняти український прапор в окупованих містах Донбасу та Криму. Гарячий день. У Минаї підпалили дороге авто, що належить приватному нотаріусу. Вогнем пошкоджено моторний відсік, бампер, праве крило та частину правого переднього скла на дверцятах. На місці працювали слідчі та експерти. Правоохоронці зібрали речові докази та відправили на експертизу. Поліція кваліфікувала цю подію як підпал, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Нещодавно ми розповідали, що на вулиці Федорова в Мукачеві встановили обмежувальні стовпчики нібито з метою дотримання правил руху. Відтепер у день туди не можуть заїхати ані швидка, ані пожежна. Чимала проблема і для підприємців, які працюють на цій вулиці. Нещодавно надійшла інформація, що коли людині стало зле, швидка не змогла заїхати на місце. Наші журналісти провели експеримент, скільки ж часу потрібно, аби машина відповідних служб змогла заїхати на перекриту вулицю. Чоловіку в центрі Мукачева на площі Федорова стало зле. Очевидці одразу ж викликали швидку, однак дістатися до цього місця, де був чоловік, вона так і не змогла. А все через обмежувачі руху, які нещодавно були встановлені в Мукачеві. Хоч чоловіку очевидці і викликали швидку, під'їхати карета прямо до нього не змогла. Адже вулиця Федорова закрита для будь-якого виду автівок. А все через обмежувачі руху, які встановила міська влада. При виникненні надзвичайних ситуацій, де кожна хвилина на вагу золота, спецтранспорт не одразу зможе заїхати на цю ділянку. Ми дізнались, за скільки хвилин прибуде швидка допомога на вулицю Федорова, якщо раптом людині стане зле. Я журналіст телеканалу М-Студіо. Скажіть, будь ласка, за який час швидка допомога може доїхати до центрального універмагу міста? Площа Федорова. За який час? Десь 5-7 хвилин. 5-7 хвилин, так? Так. Угу. Добре, дякую, до побачення. А чи дивлячись, яка дорога, розумієте, щоб не було... Бо й не дуже і відступаються, щоб не забита дорога була. Добре, я зрозумів, дякую. Отже, на приїзд швидкої в середньому потрібно очікувати 5-7 хвилин. Наступний крок – отримання ключа від шлагбаума. Також нам стало відомо, що ключі від цих обмежувачів руху можна взяти в муніципальній поліції, отож, ідемо за ними. З вулиці Федорова вирушаємо в міськраду, де й розміщена муніципальна поліція. Але те, що ви туди прийшли, ще не гарантує, що ключ у ваших руках. Ключ повинен знаходитися у сторожа, який має бути на місці та віддати ключ. До слова, сторожа на час нашого експерименту на місці не виявилося. Начальника муніципальної поліції ми не застали в кабінеті, ми зателефонували йому. Також розповів про обмежувачі руху на вулиці Федорова. Поки не встановиться автоматичний, бо замовлено і має до 10 тижня встановитися автоматичний стовпчик. До тих пір будуть в 6 годині вечора знімати, з 10 годині ранку ставитись. Якщо підбити підсумки ситуації, яку ми намагались відтворити, 5-7 хвилин треба очікувати на швидку, дорога до кабінету муніципальної поліції назад займе також в середньому 10 хвилин. Разом маємо 15-17 хвилин. За цей час людина може відійти у вічність. Також від встановлення стовпчиків неабияк страждають і підприємці, які мають в цій зоні свої торгові точки. Пані Галина в центральному універмазі міста має свій відділ тканин. Однак, як доставляти їх до місця продажу, не знає. Навіть я свої тканини, в мене рулони, вони ж важкі.
ну, щоб брати на тілешці. Та я 10 разів буду туди-сюди ходити, щоб свої тканини до відділу довести. Труднощі через встановлені обмежувачі руху мають і працівники ще одного магазину, який знаходиться у заблокованій зоні. Нам привозять хліб два рази в день, і тепер ми з-за того, що прикрили дорогу, нам приходиться цей хліб носити в руках. Тобто вони останавливають машину, там оставляють, і ми все в руках носимо, закриваємо магазин, тому що, ну як, нас теж не устраює. Підприємці звертаються з проханням вирішити питання, яке доставляє їм неабиякі незручності. А ключі від цих стовпчиків потім видані? Підприємцям? Оце я не знаю, це не я приймаю рішення. Я виконую рішення, які прийняв виконком або... Ми з великим проханням, ми просимо вас рішити, покласти автоматичний шлагбаум, дати, є тут охрана, дати тут охрані ключ, аби відкривав, запускав, але такі дії, як зробили сьогодні, позакривали, позаблокували нас, що треба було переїжджати через бордюри, треба було класти доски, треба було підкладати кирпичі, такого не є ні в якому нормальному, цивілізованому державі, країні. Люди сподіваються, що на їх проблему міська влада врешті-решт зверне увагу, однак наразі це питання відкрите. Редакція М-студіо надіслала інформаційний запит до міської влади, у якому просимо надати копії документів, на основі яких були встановлені обмежувачі на вулиці Федорова, а також висновки відповідних служб ДСНС, швидкої медичної допомоги, Національної поліції, які погодили монтаж металічних обмежувачів дорожнього руху, а також, що врахували представники міської влади інтереси підприємців, коли встановлювали обмежувачі. Прокоментував нам ситуацію телефоном і начальник Мукачівського міськрайонного відділу ДСНС. У коментарі зазначив, що з їхньою службою міська влада встановлення обмеження не погоджувала. По площі Федорова встановлення стовпчиків ми не погоджували. А з яких причин, не знаєте? Ну, у них, я знаю, там діє спеціальна комісія по встановленню по території міста Мукачева даних стовпчиків, де входять відповідні служби, але по площі Федорова ми не погоджували встановлення. Скільки часу займа утримання ключів та скільки хвилин може пройти, аби дочекатися карети швидкої, наші журналісти розповіли у попередньому сюжеті. Більше про те, що кажуть мешканці квартир та підприємці, які працюють на вулиці Федорова, чому міська влада створює для них такі умови, розкажемо у підсумковій програмі «7 днів». Кому санітарний транспорт потрібен більше – Станову чи Стрибачову? Це питання викликало найбільше суперечок на сесії Мукачівської районної ради. Загалом більшість програм депутати ухвалювали одноголосно. Дискутували тільки з приводу змін до бюджету. Більше про те, як пройшла сесія – у сюжеті далі. На порядку денному четвертої сесії районної ради 15 питань. Перші три, що стосувались діяльності органів виконавчої влади, ухвалили одноголосно. Зупинилися на регіональній програмі розвитку земельних відносин у районі. Дискутували з приводу законності прийняття рішення. А на що посилаємося при цьому рішенні? Тоді хай буде 122 стаття Земельного кодексу, чи якась там інша стаття. Всі зміни, які йдуть, правильно хай буде записано, тоді будь ласка. Присутні вирішили це питання перенести і довивчити. Окрім депутата Дешко, який утримався, всі підтримали пропозицію. Найбільше суперечок викликали зміни до районного бюджету. Оскільки розгляд питання щодо земельних відносин перенесли на наступне засідання, то голосувати за бюджет вирішили без виділення коштів на цю програму. Одно, що випадає зараз тут, 40 тисяч гривень на проведення нормативно-грошової оцінки земель за межами населеного пункту. Зміни до бюджету також передбачали виділення коштів на придбання санітарного транспорту для села Стрибачово. Якому населеному пункту він потрібен більше – Станову чи Стрибачово? З цього приводу депутати сперечалися довго. Знаю, що в першу чергу потрібно повернути той транспорт, який забирався для проведення більш важливого. Це шкільний автобус і санітарний транспорт, який забрався із Станову. По попередній домовленості, якою я десь володію, не знаю, це Юрій Володимирович може сказати на 100%, що на передбачено на Стрибачово конфіскат. Натомість депутат від Стрибачова наголосив, що їх село ще не отримувало транспорту від держави. Мовляв, конфіскат хай забирає Станово, а їм потрібна нова машина. Станово вже отримало дві машини. Це перше. Друге, санітарний транспорт, який був придбаний в село Стрибачово, був придбаний за кошти Стрибачівського елеватора.
у 89-му році. Таким чином Стрибичовщина ніколи не отримала машину державного бюджету. Я прошу віддати санітарний транспорт, який виділений на сьогоднішній сесії, для села Стрибичовщина. Одним словом, кожен тягнув ковдру на себе, і депутати ніяк не могли дійти згоди з цього питання. Стану дійсно там один населений пункт, більш того, там дорога набагато краща, ніж ті там гірські села. Тому ми би цю так звану буханку придбали на Станово, а ви би там вже домовлялись, щоб забрати той автомобіль. Тим паче, що ви знаєте, що це Volkswagen Caddy, вона дійсно більш для вас вигідніше. Амбулаторія Станівська обслуговує 5 населених пунктів, починаючи від Ділка, Станово, Новоселиця, Яблуново, Гандеровиця. При всій повазі до Івана Йосиповича, у нього рядом дільнична лікарня у Лучках. До нас їде із Залужа швидка допомога. Ну є моменти, що коли вона приїде, вже їй не треба, вже треба і іншу машину. Я прошу президію, депутатський корпус зважити реальні аргументи необхідності машини. Зрештою, питання про закупівлю транспорту для Стрибичова винесли на голосування. За підрахунками лічильної комісії, 20 депутатів проголосувало за, 15 – проти. Але депутати звинувачували голову лічильної комісії у неправильному підрахунку голосів. Так чи інакше, рішення прийняли на користь Стрибичова. Депутати на сесії також проголосували за спрямування нерозподіленого резерву у розмірі 140 тисяч гривень на фінансування медицини та ремонту дороги у селі Яблунево. Решту питань присутні підтримали одноголосно. Наостанок обговорили проект програми допомоги для поховання. Цю проблему вже кілька разів лобіював ракошинський сільський голова Василь Коштура. Селяни сталкуються з проблемою, що коли треба тіло відвести на розтин у Мукачево, то немає транспорту для цієї перевозки. Ми живемо 2016 рік, доходило вже у нас у такому, що везли на трактори, везли на конях. Це дикунство. Я не розумію цього. Які є у Мукачеві приватні фірми, що надають ритуальні послуги, така ціна, що не кожен селянин зможе заплатити. Це питання районна рада обіцяла опрацювати. Окремі рішення четвертої сесії перенесли на розгляд другого пленарного засідання. В Ужгородському прес-клубі відбулася конференція представників Нижньоселищенської та Купишнівської сільських рад, які заявляють, що обласна влада блокує їхні наміри об'єднати дві громади. Хто і що гальмує децентралізаційну реформу у Закарпатській області – у сюжеті далі. Про намір утворити спільну громаду з трьох сіл – Нижньоселище, Копашнева і Нанкова – думали вже давно. Згодом перейшли до конкретних дій. Скликали збори, зважили всі за та проти. В результаті представники села Нанково вирішили не об'єднуватися. Тож було прийнято рішення об'єднатися двом селам. Було створено робочу групу з питань об'єднання, проведено громадські слухання, які закінчилися позитивно. Згодом відповідне рішення сформували в єдиний пакет документів, який направили Закарпатську ОДА. Проте документи селянам повернули, мовляв, на доопрацювання. Нам було в перший раз відмовлено, і дано на доопрацювання. Що ми і зробили, після чого знову другий раз подали ці документи в обласну державну адміністрацію, і нам знову повертають, згідно закону, нема ніяких перепон для того, щоб наша громада була об'єднаною. Представники сіл обурені, кажуть, переконані, в обласній адміністрації навмисне вставляють палки в колеса. Про підстави такої позиції тільки здогадуються. Гроші напряму, мимо кишенів чиновників облдержадміністрації, райдержадміністрації, пішли напряму у територіальні громади. Райдержадміністрація, обласна державна адміністрація осталась без копійок. От в цьому сама велика проблема, і в цьому є біда, що на цих грошах йдуть спекуляції, люди не думають про реформу, люди думають, скажімо, про гроші.
адже можуть прогавити бюджетний рік. Відомо, що наразі ті громади, які об'єднаються, від держави отримають значні кошти для розвитку інфраструктури. Розповіли представники сіл і про анонімний лист, на який спираються у своїй відмові чи не ЗОДА. Мені відомо, що по Копашнівській сільській раді одним з працівників районної адміністрації була підготовлена анонімка, що не врахована думка там 24 жителів села Копашнова і Нижнього селища. За основу було вкладено то, що не взято до уваги, уявіть собі, 24 жителі. Якщо 1200 жителів за, а от 24 проти. Ну, Нанково добре би було, але воно не хоче. Ну, воно не хоче. І я думаю, що тут теж була прикладена рука, щоб зробити такі протиріччя. Голови сіл переконані, майбутнє у реформі, однак вважають, що наразі голова ОДА, який на її глибоке переконання противник децентралізації, лише дестабілізує ситуацію в області. Адже хто, як не представники адміністрації, повинні виконувати розпорядження президента? Жителі кажуть, здаватися і не думають. Наразі вже написали відповідні звернення до міністерства та керівництва країни. Ми маємо, я можу зараз продемонструвати відповідь пана Негоди, заступника міністра Закарпатської обласної адміністрації, де визнано, що висновки, котрі надала Закарпатська обласна адміністрація нашій громаді, вони не відповідають Конституції та законам України, і де є чітка пропозиція до обласної адміністрації повернутися до розгляду питання щодо надання позитивного висновку. Ми розуміємо, що ця гра в переписку між адміністрацією обласною і громадою – це просто затягування часу. У нас немає того часу, щоб просто сидіти і мовчати. Ми будемо звертатись надалі. Варто додати, на Закарпатті найнижчий показник кількості об'єднаних громад. Наразі їх тільки дві. Крім того, область єдина, де досі не розроблено перспективний план об'єднання громад. Інформація про скорочення навчальних класів на Закарпатті через створення опорних шкіл не відповідає дійсності, стверджують у Закарпатській ОДА, за інформацією освітнього порталу «Закарпаття». За кількістю дітей, яких возитимуть до опорних шкіл, Закарпатська область у цьому навчальному році буде на четвертому місці – після Київської, Дніпропетровської та Кіровоградської. Тим часом у Закарпатській ОДА стверджують, що Закарпаття – одна із кількох областей України, де немає скорочення населення, немає тут і малокомплектних шкіл. Тому ні про яке закриття чи скорочення навчальних класів не може бути й мови. У краї не створена жодна опорна школа, усі учні навчатимуться там, де й навчалися минулого року. Ніхто нікого підвозити в сусідні села не буде. Нагадаю, нещодавно про створення опорних шкіл на Закарпатті говорив і заступник міністра освіти України Володимир Ковтунець. Чиновник тоді наголосив, що є суттєва потреба у покращенні рівня середньої освіти. Для цього в Україні працює проект, мета якого у відкритті опорних шкіл, та попри те, що кожного року кошти для реалізації виділяють, в області ініціативу досі не проявили. На превеликий жаль, в Закарпатті таких прикладів немає. Оце та проблема, яка дозволяє підняти якість освіти в сільських школах. Маленька громада не може отримати якісну школу. В Закарпатті проблема не вирішується. У моїх статистичних даних тут стоїть нуль жодної опорної школи, поки що не створено. Хоча уряд виділяє порядка 200 мільйонів гривень на цей рік, і така ж сума планується на наступний рік. У ході обшуків на лісопереробних підприємствах Тячівщини місцева прокуратура вилучила сумнівні документи на відпуск Держлісгоспом деревини об'ємом понад 300 кубометрів. Окрім цього, виявили ще близько 140 кубометрів лісу, документи на який також викликають сумнів. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях триває, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Делегація Устецького краю Чеської Республіки на чолі з гетьманом з офіційним візитом відвідала Хущину. Мета – знайомство, дружба, залучення інвестицій, міжнародна співпраця та реалізація спільних проєктів. Делегати зустрілися із представниками місцевої влади. Як усе було, бачила Вікторія Василенець. З офіційним візитом приїхала на Закарпаття делегація Устецького краю Чеської Республіки на чолі з гетьманом для обговорення пропозицій щодо співпраці. Дуже раді, що складається так наша судьба, що знову Чехія нам допомагає. Тому не будемо згадувати історію, але історія нас вже давно пов'язала. У нас зав'ялася дружба,
І та дружба буде вважатися не лише у тому, що ми будемо співпрацювати, в тому, що ми будемо вчити, особливо в нашому місцевому самоврядуванні. Громада міста і наш орган місцевого самоврядування, міська рада, має досвід реалізації вже транскордонних проєктів. Є реалізовані транскордонні проєкти з Словацькою Республікою, є з Польською Республікою. Тож надіємося на плідну співпрацю і з Чеською Республікою. Будемо раді любій можливості зреалізувати якісь спільні проекти на благо громади. Головна мета відвідин чехів – налагодити дружні відносини задля реалізації спільних планів, зокрема проєктів, що необхідні громадянам обох країн. Власне, це і залучення інвестицій, і потужна підтримка та допомога, і плідна робота надалі у різних напрямках. Я бачу, що тут дуже працюватий народ. Люди люблять свою землю, вона родюча, відтак активно працюють на ній. Закарпаття має хороше майбутнє завдяки цьому. Я вірю в те, що наша співпраця торкнеться не лише Закарпаття, а й Хустського краю також. Наше місто Білини і ваш Хуст стануть партнерами. Вирішили співпрацю продовжувати. Уже після виборів, які відбудуться в Чехії восени, вони повернуться на Закарпаття, аби їх рішення стало офіційним. У Мукачеві з 25 до 29 серпня буде перекрито переїзд на Духновича та Підгорянський. Про це повідомив відділ з питань внутрішньої політики Мукачівського міськвиконкому. За інформацією керівництва Мукачівської дистанції колії, закриття відбудеться через проведення ремонтних робіт, необхідних для безпеки руху поїздів та транспортних засобів. Яблука, вирощені на Закарпатті, корисні для здоров'я. У нас є усі умови для їхнього вирощування. І клімат, і ґрунти, і підприємства, які займаються садівництвом. Про особливості вирощування найпопулярніших фруктів краю – Ірина Ковальчук. Голден – один із елітних сортів яблук, який користується популярністю у всьому світі, вирощують на Закарпатті. Садівництво – один із напрямів діяльності сільськогосподарського підприємства «Клячанівське». Крім Голдену, Айдарет, Самарет, Пінова, Гала – загалом 7 сортів яблук вирощують на 10 гектарах, відведених під яблуневий сад, який заклали 9 років тому. З одного дерева, висота якого за рахунок обрізки до 4 метрів, збирають урожай у середньому до 100 кілограмів. Всього із саду близько 200 тонн. В середньому ми получали 20 тонн з гектара. До цього часу це не межа. Ми домагаємося, щоб добитися не менше 50 тонн. Для збору урожаю яблук задіюють до 10 чоловік. Для обрізки дерев – 5. Оприскування проводить один механізатор. Реалізують продукцію за домовленістю гуртовикам в основному в Україні. Собівартість складає приблизно 2 гривні за кілограм. А оптова ціна – від 5 до 8 гривень, залежно від сорту яблук. Для Закарпаття це одна, так би сказати, з культур. Яблуко завжди було у нас в Закарпатті поширено, бо воно, відповідно, кожній людині необхідно є рекомендації лікарів, що хоча б 2 яблучка необхідно вечором кожній людині з'їсти кожен день. Це для покращення здоров'я. Крім яблучного бізнесу, заклали у минулому році горіховий сад. Вирощують кукурузу, зерно, картоплю, тютюн та інші сільгоспкультури на площі 3300 гектарів, які розкидані по Мукачівському району. Тож підприємство, на якому працює більше півсотні жителів навколишніх сіл, успішне. Із нагоди 25-ї річниці Дня Незалежності України у Берегові урочисто відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. До міста завітали гості з Угорщини. Священнослужителі різних конфесій освятили пам'ятник великому кобзарю. Потім до його підніжжя поклали квіти. Для гостей свята лунали українські пісні та твори Шевченка у виконанні хору «Купаж» і бандуристки Марії Мартинюк. А учні Берегівської школи імені Тараса Шевченка читали заповіт різними мовами, повідомляє прес-служба Закарпаття. Облради. Дитячу залізницю, котра не працювала більше 7 років, урочисто відкрили на День Незалежності. Охочих подивитися на неї було чимало. Наразі керівництво обіцяє доглядати за відновленою станцією «Молодіжна» та працювати щовихідних. На відкритті побувала і наша знімальна група. Поїзд рушив. На честь 25-ї річниці Дня Незалежності дитяча залізниця запрацювала. Батьків з дітьми тут так багато, що неможливо і проштовхнутися. І кожен із них радіє, що станція «Молодіжна» нарешті запрацювала. Не одна, в нас троє діточок. Ми прийшли, ми хочемо покататися. Хотілося б, щоб цей проєкт існував довше, не тільки сезон, не тільки місяць, а від року в рік.
що це цікаво. Залізниця проїжджає по садочок. Я ходила в садочок, і всі діти цього садочка дивилися на цей потяг. Вони махали ручками. Це було таке явище, якесь дуже неймовірне, тому що побачити поїзд в дитячому садочку не на вокзалі було неможливо. Я каталася, звісно, на потягах, але на такому потягу ще не каталася, тому мені буде цікаво на такий новий потяг сісти. Його там прибирали, його зробили гарним, та мені дуже цікаво на нього подивитися буде. На урочисте відкриття приїхали і юні львівські залізничники, які керують дитячою залізницею у своєму місті. І кожен має чим поділитися із своїми колегами із Закарпаття. Адже залізниця у Львові працює уже упродовж 65 років і досі не закривалася. Я вже ходжу на дитячу залізницю 3 роки. Мені дуже сильно це подобається. Цього року я вже здав на машиніста. Ну, мені це дуже сильно подобається. В цьому немає нічого важкого, тільки треба ніби знати всі схеми. Спочатку я дивився, як інші, це називається дублер. Я дивився і ніби потім я вже навчився, і мені спочатку допомагали робити, тепер я вже все це сам роблю. Найголовніше – це не пропускати заняття. У нас є 4 вагони, тут 2. Тут цікавіше, тому що вони працюють не так, як ми. Тобто в нас в ДСП зовсім інакше. Тут кожна залізниця по-своєму якась рідна. І тут дуже круто, нам дуже сподобалося, дуже гарно все зробили оновлення. Львівська залізниця з травня по вересень по суботах та неділях та святкових днях працює з 12 до 5. 65 років. Не закривалася. Як нам пояснює головний інженер Ігор Вольський, дитячу залізницю і надалі буде обслуговувати «Укрзалізниця». Далі будуть обслуговувати железнодорожники. Остається на балансі на даний момент Ужгородська дирекція железнодорожних перевозок. Працюють тут начальником дитячої железної дороги, теж железнодорожник. Всі працюють тільки железнодорожники. Графік руху поїзда наразі розробляють фахівці. Але відвідати дитячу залізницю можна у вихідні та святкові дні з травня по вересень. Вхід безкоштовний. Закарпатець переміг у 7-му етапі Центральноєвропейського кубка стронгменів. Проходив він у словацькому місті Ліптовський Мікулаш. Участь у змаганнях брали спортсмени Карпатської ліги сильних людей. Це актуальний лідер кубка Костянтин Ільїн, Іван Григоровський та Володимир Цифра. Конкуренцію їм склали провідні стронгмени Словаччини, Чехії та Польщі. Перемогу ж здобув наймолодший учасник Володимир Цифра з Великого Березного. Друге місце посів триразовий найсильніший словак Ігор Петрік, а третім став поляк Рафал Кобиляш. У неділю, 28 серпня, в Ужгороді відбудеться турнір «Карпатський медвідь», на якому закарпатські та чеські спортсмени боротимуться за титул найсильнішого. Не тільки футболом запам'ятається третій міжнародний дитячо-юнацький турнір на честь Андрія Гаваші, який триває на Закарпатті. Із числа іноземних команд в область приїхали футболісти землі Бранденбург на чолі з легендарним арбітром світового рівня Зігфрідом Кіршином. Він же провів конференцію разом з арбітрами Закарпаття, аби розібратись із найболючішими проблемами суддівства на полі. Побували там і мої колеги, тож детальніше – Артур Іванчо. Зібрались закарпатські арбітри у будинку футболу Федерації. Федерація футболу Закарпаття на конференцію. Взяв у конференції участь і рефері, який обслуговував 2 мундіалі та є еталоном суддівської практики. Зігфрід Кіршин обіймає посаду голови Федерації футболу землі Бранденбург. Збір суддів, взагалі проблема суддівства – одна з найвеликих проблем в сучасному футболі. І тому для нас великою вдачею є те, що сьогодні до нас завітав один з відомих арбітрів світу – Кіршин Зігмунд, який обслуговував 3 фінальні частини чемпіонату світу. Він розказував, розповів своє бачення про футбол, розповів нові акценти, які зараз в сучасному футболі. І взагалі, я вам скажу, це, з моєї точки зору, найкраща реклама Закарпаття, України в такий важкий час в Європі і в світі в цілому. На конференції арбітр пояснив деякі нюанси суддівства та відносини між суддею і футболістом. Адже основне для гри – це час. А арбітри нерідко цим нехтують, забираючи дорогоцінні хвилини гри, спілкуючись із гравцями та роз'яснюючи їм їхні помилки. Завжди думайте про те, що вам не треба щось зробити таке, щоб вас помітили як суддю. Просто правильно використовуйте ті можливості, які ви маєте для користі гри.
Також підняли і питання корупції серед суддів, яке неодмінно будуть вивчати і викорінювати це ганебне явище із футболу. Німеччина зараз лідер як світового футболу, так, напевно, і суддівського корпусу так само. І, в принципі, один з аспектів, який вони важко розуміють, це корупція в суддівському корпусі. І в Україні вона надзвичайно пронизана футбольним суспільством. Німцям це важко розуміти, і тому вони головний акцент, який враховують при своїх семінарах, це людський фактор. І тому надзвичайно важливо ці сторони нам поєднати і почути їхні консультації щодо іменно боротьби з корупцією. Та окрім футболу, іноземні гості знайомляться з культурою Закарпаття, його традиціями, а також життям етнічних меншин. Та команда гостей з тренером відвідала німецький центр культури «Паланок», що у Мукачеві, де для них підготували урочисту частину та концерт. Кольоровий велозаїзд. Учора, 24 серпня, відбулося уже традиційне спортивне дійство від велоруху «Мукач Райд». У заході взяло участь більше 300 учасників, які зареєструвалися. Проте, насправді, кількість закарпатців на велосипедах була набагато більшою, адже долучалися усі охочі і без попередньої реєстрації. Стартував заїзд о 18-й у Мукачівському парку «Перемоги», звідки учасники проїхали 13 кілометрів. У рамках святкового заходу провели концерт та флешмоб із фарбами «Холі». Цього року організатори велозаїзду сподівалися побити рекорд за масштабністю дійства. І дивлячись на кількість учасників, у них це вдалося. Інформує інтернет-видання «Панорама Мукачева». На цьому ми ставимо крапку. Дякую вам за увагу. У студії працювала Олександра Балох. Бувайте!